Ще два дні тому тут активно рили котлован і вивозили землю. Сьогодні ж від земельних робіт не лишилося і сліду. Держархбудінспекція, яка приїхала на перевірку, змогла лише зафіксувати наявність техніки та будівельних матеріалів і ніяких порушень. Фіксувати сьогодні станом на 20.10 без наданих документів, що на даній земельній виконуються будівельні роботи, управління ДАБІ не може. Треба спочатку подивитися, які надасть документи власник земельної ділянки, можливо, це буде майбутнє будівництво. Неможливо, а точно, це підтвердив власник земельної ділянки Олег Ніколайчук. Він був тут на момент перевірки. Земельна ділянка знаходиться в приватній власності. Планується будівництво лінії під пустотні плити. А зараз всі документи подали дозвільні документи, юристи подали для реалізації цього проекту. Щоб почати будь-яке будівництво, чи то будинку, який хочуть ці люди, чи то підприємство, яке хоче Єврозалізобетон, найперше необхідно змінити цільове призначення землі. Для цього потрібно розробити детальний план забудови, оскільки генерального у лісових Гринівцях немає ще з 2013 року. Дозвіл на це видає сільська рада. Щоправда, голові тергромади це не дуже до вподоби. Ми маємо зробити один генеральний план. Зараз на цій території, що ви мали уяву, ви зробили детальний план на одне, ці зробили детальний план. Ми завтра доходимо до генерального плану, оказується, у нас вже є на цій території 25, а то й більше детальних планів. Генеральний план забудови лісових Гринівців має бути виконаний у 2017 році. Однак, чи до того часу дадуть зелене світло на розробку детальних планів обом сторонам конфлікту, Віталій Гралюк не стверджує і не заперечує, мовляв, має вирішувати громада. Те, що люди звертаються, що ми тут створили якийсь там плоскерів, щось інше, це їхні проблеми. Якщо ми проведемо громадські слухання, і люди лісових Гринівець скажуть, там має бути промислова зона. Вибачте, тим, що просять житлову, ми змушені будемо відмовити. Однак районний архітектор запевняє, відмовити у зміні цільового призначення землі сільська рада не може. Якщо він надасть дозвіл на розроблення детального плану лісогринівецька сільська рада і його затвердить, тобто в цієї людини є повна підстава змінити цільове призначення. І сільська рада затверджує проект землеустрою і затверджує детальний план. А на якій підставі може селищна рада відмовити? Ну, нема в нас такого. Яка може бути підстава ще? Нема такої підстави сільської ради відмовити в людині в зміні її конституційних прав. Щоправда, і Руслан Ільчишин, і Віталій Гралюк підтримують промислове будівництво, бо впевнені, це потрібно для розвитку села. Однак, чи законне воно, стане відомо після перевірки архітектурно-будівельної інспекції. Триватиме вона 5 днів.